Це не джунглі, а теплиця в одному з позашкільних закладів Дніпра. Тут вирощують релакс-рослини. Це, зокрема, чебрець, м'ята, розмарин та лаванда, з яких потім виготовляють обереги для наших захисників. Коробки з духмяними травами діти створюють на майстер-класах, розповідає Оксана. Вона – керівниця гуртка. Ми всі кожен день знаходимося в постійному стресі. Ми не можемо всіх охопити, але своїм прикладом ми вирішили показати, що ті рослинки, які хтось використовує в їжу, у когось, можливо, просто вони ростуть в кімнатах чи на вулиці, ми можемо використати отак от. Та діти не лише створюють обереги, а й допомагають поратися у теплиці. Доглядає за рослинами 9-річна Ксенія. Про трави дівчинка знає чимало. Розмарин покращує настрій, а лаванда – сон. М'ята додає сил та енергії. З висушених трав ми можемо виготовити аромоподушку. Рослини дуже корисні, наголошує Микита. Він теж відвідує гурток. Найбільше ділиться хлопчик, з трав йому до вподоби м'ята. Що нею можна заливати в чай і можна її скушати, коли болієш. Окрім трав у цій оранжереї ще безліч рослин. Загалом до півтисячі. Усе з різних континентів. Ось, наприклад, так біля мене поруч знаходиться ефіопська кала. Поряд усьо, наприклад, це цикас. Він у нас взагалі асоціюється як рослинка, яка для акваріумів. Біля мене ось традисканція. Їх дуже люблять використовувати, наприклад, в озеленені міст. Долучитися до юних натуралістів можуть всі охочі, каже керівниця гуртка. Утім, аби милуватися насадженнями чи власноруч створювати запашні обереги, для українських військових необхідно записатися на позашкільні заняття. Айміна Арнаут, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».